Як ми усі й очікували, наш ворог безпечно провів парад, накопичив дрони та ракети, і все це запустив по Україні у зручний для нього час. Пряме влучення в багатоповерхівку у Києві призвело до чисельних жертв. При цьому наше ППО відпрацювало на відмінно. Збито 93% ракет та дронів. Але трагедії уникнути не вдалося. Загинули десятки людей, близько 40 поранено. Такі руйнації ми вже бачили і добре знаємо, що це пряме влучення ракети і що це Х-101. Знайдено фрагменти. Ракету виготовили у цьому році. Свіжа. Але здичавілі – це справжні сцикливі фашисти, які навіть не здатні знайти в собі мужність і визнати, так, ми жорстокі вбивці, які йдуть спалювати та руйнувати усе на своєму шляху. А хулі – діти Батия та Сталіна. Ось що пише воєнкурва записки ветерана. Цитата. У Києві спритно розіграли спектакль із ураженням житлового будинку ракетою, вочевидь, попередньо замінувавши цей самий будинок промисловою вибухівкою. Технічно і змістовно фото буквально повторює кадри 22-го року, які активно проштовхали в усі західні засоби масової інформації, волаючи про жахливі російські ракетні атаки. Потім понеслися зліплені декорації про Бучу та все інше. Ну добре, ветерану деградації головного мозку я б хотів нагадати, що раніше вони це ж саме писали в СРСР про корейський Боїнг, а потім про малазійський. Потім були розслідування, звинувачувальні акти, вироки суду. За корейський літак виплатили компенсацію $100 мільйонів. За малазійський теж буде відплата. За рішенням суду, літак збили сили так званої ДНР, які повністю контролювалися Росією, а злочин скоїли громадяни Росії Гіркін та компанія. Те ж саме буде з усіма злочинами РФ в Україні, починаючи з Бучі, закінчуючи вчорашнім епізодом. Президент Володимир Зеленський вже пообіцяв, що відплата буде. Але тут я погоджуюсь з багатьма коментаторами під його постом у Фейсбуці. Дуже очікуємо 3000 крилатих ракет, які за його наказом створили ще у 25-му році. І неймовірно очікуємо зграї фламіндічі, які у нас випускаються у кількості 2 штуки на день. Це не військова таємниця. З 11 жовтня 2025 року. Саме такі дані навів Денис Штілерман у своєму інтерв'ю «Дзеркало тижня». Я нічого не видумую. Тобто, навіть з вихідними це 40 ракет на місяць. За 7 місяців це 280 штук. Мені здається, що цього арсеналу достатньо, щоб прорвати оборону Москви або просто перетворити Білгород на Сталінград зразку лютого 43-го року. Нагадаю, що трохи раніше у відповідь на удари по енергетиці Києва президент Зеленський обіцяв влаштувати у Москві блекаут, але слова свого не дотримав. А от Київ був на межі, і наступна зима мене вже лякає. З парадом перемоги в РФ теж справи пішли кепські. Росіяни натисли на Трампа, Трамп натиснув на Зеленського. У результаті росіяни отримали кривий, але парад. Ми не отримали обміна 1000 полонених, а через 5 днів усе одно отримали удар по Києву. Арєшнік не застосовували, але жертв та руйнацій, як ви бачите, вистачає. Нагадаю, що з самого початку я казав про те, що ми просто зобов'язані використати момент, коли росіяни стягли ППО до Москви і вдарити по об'єктам, які залишилися без якісного прикриття. Не треба Москва, але треба ВПК та військові об'єкти. Замість цього президент придумав гумореску з дозволом на проведення параду в Москві. Я б не нагадував, але під сюжетом мене запитали: пане Рауль, а якщо обмін 1000 полонених таки відбудеться, ви ж не забудете підкреслити, що парад дуже вдало обміняли на 1000 життів? Ви не повірите, ми вже повністю підготували сюжет і були готові його публікувати, але в обід прийшла новина про те, що обмін відбувся і 205 військовополонених українців повернулися додому. Як і обіцяв, повідомляю про це. І дуже сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо ще 795 наших солдатів. І тоді, так, я визнаю, що нас, якщо і надурили, то тільки частково. Ну і звичайно, ми розуміємо, хто винний у цій війні і хто винний в такій ситуації. Так, я знаю, що в усьому винен дід Кабаєв та дід Лунтик, що виступав гарантом усієї комбінації. На обох ми можемо поскаржитись виключно Вероніці Феншуй, щоб не вела на них срачку. Ефективність не гарантована, але так ми зможемо каналізувати негатив нації у каналізацію. А нашим керманичам хочеться дати пораду. Давайте, може, спочатку обмін, а потім парад, а не навпаки.
Але це так, на майбутнє 9 травня 2027 року. До того ж, керманичі моїх порад не потребують, вони чудово вміють розважати населення, а я не вмію розкладати карти Таро, тільки покер. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі, а підписатися також можна прямо зараз. Якщо хочете допомогти більш глобально, будь ласка, на YouTube в описі до відео є усі наші реквізити, а на Фейсбуці ці самі реквізити ви зможете знайти в перших коментарях. Ну і, звичайно, окрема подяка нашим спонсорам та партнерам на YouTube. Ви дуже допомагаєте. Ну а ми повертаємось до нашого сюжету. Цей випуск у нас не випадково українською, бо також говоримо про внутрішні негаразди. Отже, у нас грандіозний скандал. Всемогутній Андрій Єрмак, регент юного президента, голова Офісу простих рішень, перший серед негідних, охоронець престолу та батько саміту мира, всемогутній Андрій Єрмак отримав підозру від НАБУ. Як завжди, в усьому винне квартирне питання. Чи то 4, чи то 3 друзів, які народилися та виросли в дірці в стіні, виросли та вирішили збудувати кооператив «Династія» на 4 маєтки. Зазначу, що архітектурна поліція художнього смаку та модний вирок не мають до фігурантів справи жодного запитання. Усе стильно, сучасно, по-європейськи. Ніяких луврів, замків Айвенго, хонок Януковича, колоніального стилю Порошенко з капличками з Порошенко або пшонка стайлу. Усе по феншую і думаю, що освячено батюшками обох патріархатів і одним ребе. В чому ж претензії? НАБУ вважає, що 3 товариша – Єрмак, Міндіч та Чернишов – будували усе на корупційні, незадекларовані кошти у розмірі 490 мільйонів гривень. Міндіч встиг катапультуватися на святу землю, Чернишов під слідством, Єрмак може вийти під заставу, але треба внести 140 мільйонів. Пан Андрій стверджує, що таких грошей в нього нема, але є друзі. Є навіть людина схожа на Вову. Це 4-й власник 4-го маєтка. Людина таємнича. Дехто тихцем вказує на портрет. Інші говорять, хлопці просто готували сюрприз для людини, що так багато думає про нарід, що навіть не має часу випити каву та запити її чаєм. Я б на місці адвокатів взагалі будував захист на тому, що будинок патріотам підкинула кремлівська агентура. Для неї витрати у 9 мільйонів доларів на дискредитацію усього інтелектуального потенціалу влади, гроші, відверто кажучи, дуже і дуже невеликі. Що думаю я? Вчора записав рілз, в ньому сказав наступне. Династія – це історія про доблесть батьків, далекоглядність дітей та прагматизм онуків. А будувати маєтки посеред нічого під час війни – це маячня, марення, дурня. Так, існує національний попит на садок вишневий коло хати та бімер чорний та кудлатий. Ну так тоді стань батьком нації, прислужи своєму народу, і тобі усе збудують, і усе куплять. Але ні. Треба обов'язково проінвестувати собачу будку, вкластися в шифер та цеглу. Я цього не розумію, але можливо ще просто малий або не читав Тору. Якщо ви думаєте, що мені не прилетіло за мій ідеалізм, ви помиляєтесь. От що написала пані Наталка Коліснюк. А можна хоч один приклад, де цей едем на землі, де якийсь лідер, а президент усього-навсього голова тимчасової обраної більшістю, ну да, звісно, Зеленський тимчасовий, був би лідером для усіх, і йому народ, і будиночок, і машину не бажав час від часу підпалити. Де така іділія? Та й династія – це коли гроші з владою утримуються кілька поколінь, а не пафос про дітей батьків. Це дуже гарне запитання, тому виходимо в публічну площину. Я відповів і відповідаю. Пані Наталка, я абсолютно не проти, щоб ви усе життя прожили у корупційному болоті. Я навіть вам цього бажаю. Але чому я повинен заради цього ризикувати своїм життям, здоров'ям та свободою? Тим більше, що ви впевнені, що династія – це гроші і влада, а не честь та звитяга. Тоді навіщо було 3 Майдани і Велика війна? Давайте тоді ми поділимо гроші, а вам та кооперативу «Династія» залишимо владу. І я нарешті поїду до океану. А ви тут вже пенсії дочекаєтесь від династії. Пенсії боятися не треба, вони будуть невеликі. Чи можу я назвати успішні країни? Да, звичайно. Польща, Німеччина, Франція, навіть Японія та Британія. 2 останні країни з королями та імператорами, яких люблять та поважають. І з демократичною владою та діючою конституцією. Прикладів багато, але ми обираємо досвід Росії.
І так, лідер, який краде, не може бути лідером для всіх. Він взагалі не може бути лідером. До речі, Польща. Країна була набагато біднішою за Україну, коли все розвалилося. І де вона зараз, і де ми? Вона в єС, в НАТО, є локомотивом економіки ЄС. Це результат роботи місцевих еліт. А могли, як ми, гендлювати з Росією та повсти в тайожений союз. Що буде далі? Важко сказати. Бізнес-партнер людини, схожої на Вову, Тимур Міндіч, втік з країни. Кум Чернишов під слідством. Друг та голова ОП Єрмак під слідством. Міністр Галущенко під слідством. Заступник керівника ОП Шурма вбігав в Німеччині. Умєров поки свідок, але щось мені підказує. І це тільки топ-підозрювані. Всі ці люди за дивним збігом обставин найближче коло президента України. Сам президент неодноразово стверджував, що він не лох. Це означає, що він повинен був контролювати своїх міністрів, голову ОП і закрити усі справи з бізнес-партнерами. Отже, ми, як завжди, повертаємось до класичних тем. Лох чи не лох? Ось в чому питання. Пан Єрмак, він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатись на будь-яких посадах. Якби ми не були у стані війни, нас би взагалі не турбувала ця дилема. Бо це просто відставка. Можна добровільно, можна через Майдан. Але ми в стані війни. З портретом продовжують розмову ключові партнери і навіть продовжують давати нам зброю та гроші. Чи є альтернатива? Пані Наталя вважає, що ні. Президент теж так думає. В принципі, вони праві. Нам доведеться робити добро зі зла, бо нічого крім зла у нас під рукою немає. Росія взагалі робить зло із зла, але каже, що це добро. І теж працює. Чесно кажучи, мене давно не лякає, що наші очільники – звичайні злодюжки з масштабом особистості на 500 квадратних метрів з італійською сантехнікою. Мене лякає, що в них давно закінчилися ідеї, що їх рівень компетенції давно не відповідає масштабам викликів, і що країна за їх помилки давно платить не грошима, а людськими долями та життям. Але рано впадати у вічі. Обіцяю, що наступний випуск стане справжнім тріумфом позитивного блогерства, а кооператив «Династія» – смолоскипом в темряві зневіри та зради. Як так, спитаєте ви? Усе просто. Магічне мислення та магічний реалізм в Україні підказують мені, що не все так просто. Вірніше, на першому рівні реальності, де живуть такі бездуховні телепні, як я, усе виглядає безнадійно і просякнуто корупцією та безпросвітною тупістю. Але існує ще погранична реальність, змінена реальність, прихована магічна реальність і реальність богів. Тому у наступному сюжеті на каналі Рауль Аналітика та Сарказм поговоримо про магічний кіновсесвіт Діда Панаса та Вероніки Феншуй. Не пропустіть, буде весело. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, рано чи пізно, імперію буде зруйновано. Слава Україні!